похолоданням та початком опалювального сезону різко зростає кількість пожеж та вибухів побутового газу в житлових будинках. Причини – перевантаження електромережі, необережне використання газових приладів. Рятувальники нашої області неодноразово мали справу з ліквідацією наслідків вибухів побутового газу, зокрема в Чортківському, Зборівському, Теребовлянському районах. В Теребовлі стався вибух побутового газу, внаслідок чого було зруйновано 4 квартири в 8-квартирному житловому будинку. Рятувальники проводили розбір конструкцій та звільнили з-під завалів одну людину. Серед останніх резонансних випадків на Тернопільщині, про які ми розповідали в провінційних вістях, вибух газу у 8-квартирному будинку в селі Заруддя Зборівського району, що стався у квітні 2011-го. Тоді двоє чоловіків потрапили до лікарні, а 17 мешканців будинку відселили. Очевидці тієї події казали, вибух був настільки потужний, що його чули за 3 кілометри від епіцентру. Аби уникнути таких ситуацій, рятувальники просять людей, які відчувають у себе в квартирі запах газу, одразу ж зателефонувати в аварійну службу 104. Якщо ви відчули запах газу в приміщенні, негайно закрийте контрольний кран, провітріть приміщення, ні в якому разі не вмикайте та не вимикайте електричних приладів, не використовуйте відкритого вогню. А також повідомте фахівців газової служби за номером 104.